Зараз ми побачите чергу в Солом'янському районі на перереєстрацію. Люди хочуть змінити місце голосування і стоять черги з самого ранку. Дехто приходить вже кілька днів поспіль. Третій день стою, от бачите самі, що відбувається. Невозможно. Утром приходили, днем приходили. А наскільки рухається черга? Десь час 20 хвилин. А, метр. Метр за час десь. Це що, самостійно треба ксерокс робити? А ви вмієте? Ні. От щойно навчилися? Так. Да. Не знаю, правильно не ділаю вміння. Основна черга стоїть саме для зміни місця реєстрації. Тобто це люди, які хочуть проголосувати, але вони прописані в іншому місці. Тож, ви бачите мотивованість наших громадян, це переважно молодь. Давно стоїте в черзі? З половини восьмого, дев'ятого. І вже було багато людей, коли так, ви прийшли? Це ви перший день прийшли, чи вже кілька днів? Вчора приходили. Вчора на сход. Відправили? Так. Мені виражався. А ви з якого міста? Тобто, ну, прописані де? Криму? Криму? І у вас є мотивація така сильна, я бачу, щоб голосувати, бо другий день приходити поспіль, це... Обов'язково. Скажіть, а от щодо виборів, у вас така сильна мотивація, я розумію, що ви хочете прийти перереєструвати, щоб віддати свого голосу? Так, так. Це важливо? Так, так. А можете сказати, з якого ви регіону приїхали? Ми з Донецька. Клас. Ну це повага, ну реально. Бо... Дивіться, я так дивлюсь, що тут саме молодь стоїть. І насправді, коли кажуть, що молодь не голосує, молоді все байдуже, то я бачу, що це не так. Все на чергу.